Андрій Демченко на зв'язку, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю. Вітаю, Вадима. Отож, від 10-ї ранку польські фермери обіцяли перекрити певні пункти пропуску на українсько-польському кордоні. Що зараз діється? Розкажіть, будь ласка. Так, ми вчора повідомляли про те, що мали інформацію від польських колег, про те, що сьогодні з 10-ї години почнеться блокування руху на напрямку трьох пунктів пропуску. Це Ягодин, Раваруська і Шегині. Ну, звісно, що всі ці дії відбуваються на території Польщі на напрямку пунктів пропуску. На різних ділянках це відстань від кордону може бути різна. Ну і станом на зараз, за інформацією, яку ми маємо від польських прикордонників, розпочалися дії з блокування по напрямку пункту пропуску Шегині. З польського боку це пункт пропуску Медика. Близько 100 осіб і близько 50 транспортних засобів заблокували під'їзний шлях до кордону. Вони знаходяться десь за кількасот метрів від пункту пропуску. І на даний момент не відбувається руху ні на виїзд з Польщі, ні на в'їзд з Польщі, як для вантажних транспортних засобів, так і для легкових автівок і для автобусів. Фактично, ті дії, які б мали бути націлені виключно на блокування руху вантажівок, на даний момент на цьому напрямку заблокували рух для всіх категорій транспорту. Ну, звісно, що ми сподіваємося, що в найближчій часі ситуація зміниться і на польській стороні віднайдуть можливість руху хоча б для легкових автівок і для автобусних перевезень. Це така неприємна несподіванка. Тобто легкові автобуси теж стоять. Тоді це означає, що буде збільшуватися черга. Чи зрозуміло, пане Андрію, на який термін заблокований кордон? Да, ще додам, що по іншим двом напрямкам, це Раваруська і Ягодин, станом на зараз від польських колег ми не отримали інформацію про початок дії з блокування, але не виключено, що вони почнуться о 10-й годині за польським часом, тобто 11-та година за Києвом. Ну, очікуємо, і як тільки будуть зміни, ми обов'язково про це повідомимо. Щодо терміну таких дій з блокування, то як анонсували представники фермерського напрямку, що вони можуть продовжувати ці дії протягом місяця, фактично до початку березня. Ага, ну тобто це дуже серйозно. Добре, на інших пунктах пропуску, це ж не єдині пункти пропуску України з Польщею, яка ситуація і чи є там якісь ознаки блокування чи затримка перевірки транспортних засобів? Ну, з тієї інформації, яку ми мали, знову ж таки, від польських колег, то також мають заблокуватися або розпочатися дії з блокування ще на двох напрямках. Це пункти пропуску Угринів і Устилуг. Але ці дії начебто мають відбутися з 12-го числа. По іншим напрямкам офіційного підтвердження від польських колег ми не маємо, але звісно, що ми в постійному контакті з польськими прикордонниками для того, щоб розуміти, де це може відбутися ще, окрім цих п'яти напрямків, про які ми щойно вели мову. Ну і, власне, про можливість все ж таки пропускних операцій, в тому числі для вантажних транспортних засобів, якщо будуть заблоковані всі ці п'ять напрямків, про які ми вже маємо інформацію. Бо, до прикладу, учасники блокади зазначали, що вони протягом години все ж таки пропускатимуть, ну, хоч і незначну, але певну кількість вантажних транспортних засобів. На окремих напрямках йшла мова про те, що будуть пропускатися по одній вантажівці, на інших напрямках по дві, по три, в нічний час дещо більше вантажних транспортних засобів. Тому фактично треба дочекатися, коли це відбудеться, і вже розуміти предметно, наскільки пропускні операції будуть можливі. Ну і звісно, що ми очікуємо, що рух для легкових автівок і для автобусів, він все ж таки не буде ускладненим як по напрямку пункту пропуску Шегіні, так і по іншим напрямкам. Добре, пане Андрію, крім українсько-польського кордону, яка ситуація на решті західних кордонів України? Наскільки там пункти пропуску безперешкодно працюють? Ну, по іншим напрямкам зараз все стабільно, по іншим ділянкам кордону з іншими країнами.
В черг ми не відмічаємо і рух забезпечується інтенсивним. А щодо, хотів би зробити акцент ще на кордоні з Угорщиною, бо також від угорських прикордонників мали інформацію про те, що сьогодні має розпочатися акція угорських фермерів навпроти пункту пропуску Тиса з нашого боку, це з угорського боку пункт пропуску Захань. Але і тоді, коли інформували нас, угорські прикордонники зазначали, що блокування руху начебто має не відбуватися. Фактично це буде така більше демонстративна акція в підтримку фермерського напрямку. Зрозуміло. Дуже дякую, пане Андрію, за оперативну ситуацію. Колеги будуть далі відслідковувати, що діється на українсько-польському кордоні. В першу чергу з нами був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби.